Ну ось і висадився революційний десант з Подільська у місті Балта. Будемо сьогодні палити шини, будемо давати відсіч з реваншистським спробам жопоблоку захопити владу у славному місті Балті. Ну, думаю, що якщо це не відбудеться сьогодні, революція тут мирним чином, то доведеться вже переходити до крайньої ступеню і фази коліївщини. Не хотілося б, але що поробиш? Зараз боєць добровольчого батальйона ОУН «Янгол» займається експортом. Експортом революції. В Подільську, слава Богу, жопоблок отримав по носі. І тепер він має отримати по носі тут, у Балті. Зараз ми йдемо до революційного штабу Лігва балтських революціонерів. Сподіваюсь, вони вже на місці. Ну і будемо готуватися. Ага. Ну, судячи за все, це отут. Хо-хо-хо. Революціонери сплять. Нічого, почекаємо. Головне, що революційний десант з Подільська вже тут. А значить, все буде бомбезно і креативно. Сьогодні ми маємо не дати представнику жопоблоку зайти у владу і остаточно поставити крапку в цьому питанні. Плюсуємо!